Хоча відкриття реанімаційного відділення відбулось лише сьогодні, вільних ліжок вже немає. 70-річний Анатолій Піндак потрапив у медичний заклад з підозрою на інфаркт. Лікарі відразу ж госпіталізували його у реанімаційне відділення. Умови тут на високому рівні, говорить чоловік. А найголовніше – хороше ставлення лікарів. Все влаштовує так-так. Я говорю, що персонал і врачі дуже як гарні, як спеціалісти і як люди. Що відношення дуже гарне. У медичному закладі цього дня чекали довгих 45 років. Раніше у центральній районній лікарні функціонувала лише палата інтенсивної терапії. Відтак важкохворих пацієнтів доправляли на лікування до обласного медичного закладу. Лікарі кажуть, відкриття реанімаційного відділення дозволить надавати допомогу на більш високому рівні та одночасно оперувати декілька пацієнтів, що раніше було практично неможливо. Буде надаватися невідкладна допомога жителям Хмельницького району. Це значно розширило наші можливості і оперативних втручань, можна набагато складніші оперативні втручання робити, тому що є вже шляхи їх виходжування пацієнтів. Реанімаційне відділення розраховане на 6 ліжок та оснащене відповідною сучасною апаратурою. Штат працівників складає 25 чоловік, які цілодобово будуть забезпечувати лабораторне обстеження та нагляд лікаря-анестезіолога. В штат входить круглодобовий пост двох медсестер, молодшої медсестри і лікаря-анестезіолога, які будуть надавати всю необхідну допомогу в самих найскладніших випадках всім хворим, які будуть цього потребувати. Кошти на відкриття виділила районна рада. Загалом це більш ніж півмільйона гривень. Дуже, дуже приємно на сьогоднішній день відкривати це відділення, тому що на сьогоднішній день ми бачимо той результат, який вже є. В наступній каденції, коли я був депутатом, ми виділяли кошти, але ми бачили тільки цифри. Зараз ми бачимо результат, бачимо те, що необхідно дійсно було. І на сьогоднішній день ми зробили цю нашу лікарню, повноцінну лікарню з реанімаційним відділенням. Аби це відділення доукомплектувати, підключали не лише область та район. Допомогу надавав і народний депутат Сергій Лабазюк. За підтримки парламентаря раніше сюди надавали універсальні ліжка, частину з яких тут вже використовують. Окрім цього, представник нардепа під час урочистостей передав грошовий сертифікат, який лікарі можуть використовувати на будь-які потреби відділення. У подальшому благодійний фонд буде сприяти подальшій роботі, щоб ваше відділення нічому не нуждалося. І тому сьогодні я хотів би також передати таким, тому що все зроблено гарно, але буде завтра, післязавтра, і потрібно це все підтримувати. І на перший час передати грошовий сертифікат за першою вимогою, якою ви звертаєтесь по телефонах або це, і буде предоставлена така сума або по перерахунку. Наталія Чайківська, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.